Удар лоболоба змусив здригнутися цілий район у столиці. Часу та простору для рятівного маневру водії не мали і на швидкості пішли на потужний таран. Як результат, сильно побиті авто та травмовані водії. Причина цієї ДТП, на перший погляд, видавалася доволі зрозумілою. Та коли наш Володимир Мельник почав власне розслідування, з'ясувалося, що на місце зіткнення приїхав невідомий чоловік та поспіхом зняв відеореєстратор одного із авто. Водії чорних легкої ків Сеати та Мазди перетинали перехрестя Харківського шосе та вулиця Абая Кунанбаєва на зелене світло. Але, як часто буває у подібних ситуаціях, водій, який збирався виконувати маневр, в даному разі це водій Мазди, повертаючи, не пропустив авто, яке рухалося прямо. Відбулося потужне зіткнення. Після лобового тарану машини розлетілися по обидва боки шосе. Водія Мазди госпіталізували з травмою голови. Так, поворачував перший, за ним второй. Ось цей второй поворачував. Перший якби проїхав нормально, так? Першого я вже об'їжджати почав, тому що він метрів 10 від мене. Почав вивалився. Ага, а цього просто не встиг. Я почав ходити в крайній правий ряд, щоб його об'їхати, так. Да. Ну, він встиг проскочити, і це одразу за ним. Що спонукало керманича Мазди повторювати вже й так досить ризикований маневр переднього авто, наразі не зрозуміло. Його швидко забрали медики. Перехожі кажуть, невдовзі після зіткнення якийсь чоловік забрав із салону Мазди відеореєстратор. Проходить хвилин декілька, приходить чоловік, мимо поліції проходить, заходить в машину. Говорю, що він тут робить? Та не чоловік, це я, це отець. Правильно. Да, я отець. Я посмотрел в машині документи і посмотрел телефон. Правильно. Все. Потому що це... Ну, ні, какой ні, регистратор? Що ви молотите? То не регистратор. Там знаходиться этот датчик света, датчик дождя. Батько госпіталізованого водія запевняє, реєстратора в авто не було. Це підтверджує і свідок аварії, який допомагав невдасі вийти з машини. Я вибивав вікно, щоб його достати, бо машина замкнулася. Ну, я реєстратора не бачу. Ну. Батько керманича Мазди, який теж не відкидає провини свого сина, сподівається, що виплата автоцивілки вистачить на відновлення розбитого Сеата.